Сьогодні в програмі. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного кіт-параду. Топ-20 смішного відео «Автомото-велоляпи». А також веселий хіт-парад про тварин «Вусаті-пелихаті». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинають рейтинг «Справжні друзі». Миколко, а ти не забув, що ми морозиво на двох купували, тому давай і мені. І зробив я це востаннє, бо з твоїм апетитом до мене черга після тебе вже ніколи не доходить, жаднюго. Батьки подарували цю іграшку та сказали, що вона сюрпризом, а тільки я його поки що не бачила. А от і він, мабуть. Отримав свою порцію сюрпризу і малий на 18-й сходинці. Синочку, ти так зрадієш цьому подарунку? Дійсно, бо поки що мені не дуже весело. Тепер я розумію, чого тато стільки часу в кріслі проводить. Ох, тільки сильно розслаблятись у ньому не можна. У кожній родині спілкуються по-своєму. От в родині Петрика, наприклад, користуються виключно азбукою Морзе. На 15-му місці обманутий малий. А ви для чого гарбуза чистите? Це як з апельсином, все найсмачніше всередині. Ох, не хочу нікого образити, але їсти це неможливо. Коли я погоджувалась посидіти з дітьми подруги, я не думала, що їх стільки. Це ще не всі, інші в домі граються. Нестандартні методи оздоровлення продемонстрували героїні 13-ї сходинки. Головний секрет нашого міцного здоров'я – загартовування. Не дуже приємно, а вже ж, але дієво. Колесо я робити ще не навчилася, але ноги догори підіймати в мене вже добре виходить. Мамо, рятуй, я зачепився за наш мангал. Невже мене будуть готувати? Я не хочу. Топ-10 кумедних дітлахів відкриває малий, який для того, аби гарно розгойдатися, допомагає собі не тільки руками і ногами, а й вухами. На 9-му місці – наймолодший спортсмен у світі. Давай, синку, ти зможеш. Таточку, я вже ж розумію, що ти обожнюєш спорт, але не зарано ми мою спортивну кар'єру розпочали. Я ж навіть до м'яча дотягнутись не можу. Залучили до гри в американський футбол і Степанка. М'яч у мене, я з легкістю обходжу всіх супротивників. Неможливо повірити, як мені в усьому щастить. Ой, окрім цього. Не міг оминути десятки кращих винахідливий Сашко, який розробив свій спосіб дотягнутись до вимикача світла. Так тримати, хлопче! На 6-й сходинці – малий помічник. Ох, синочку, ну і спека сьогодні. Шкода, що в нас немає кондиціонера. Нічим і охолодитися. Зараз, мамочко, я вирішу твою проблему. Моє, полегшало. П'ятірку кращих очолює музичний критик. Коли мама вела мене на концерт, я думав, що це буде рок або що, але точно не очікував хорових співів. Тітонько, я тобі не радив би мені простягати пальці, а то в мене якраз зубки ріжуться. Ну я вас попереджав. Трійку лідерів очолює Степанко, який вперше сам вдягнувся до школи. Дивись, татко, я тепер справжній дорослий, копія ти. Петрику, це ти з'їв шоколадне печиво? Ти що? А вже ж ні. А ти нічим її не докажеш. Та перемогу в дитячому хіт-параді отримує дружня родина. Дітки, давайте передамо відео поздоровлення мамі. Хай вона побачить, що живемо ми дружньо, не сваримось. Тобто у нас все добре. Таточку, ти не ображайся, але, здається, поздоровлення треба буде переписати. А то так мама нам точно не повірить. Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає рейтинг «Розлючений вусань». Як же таке могло трапитися, аби я застряг? Це точно господар мені влаштував, аби я їсти не міг. Ох, же й підступний! Єдина річ, яку коти не люблять більше, ніж купатися, це сушитися. Петре, скажи цій істоті, щоб вона на мене більше не нападала. І щоб ти знала, що я боксом рік займався. Ти диви, яка вперта, ну ніяк не заспокоїться. Дивна суперечка розгорнулась на 18-й сходинці.
Суішки, ти, мабуть, щось переплутав. По деревах та заборах ми маємо сидіти, а твоє місце на землі. Цей район тримає наша банда котів, і лазимо ми де схочемо. Тому, мабуть, переплутали щось ви. Ну, коли вже батьки чи дитині ляльку куплять? Не до віку ж мені ходити в цих рожевих костюмчиках. Так, і щоб мені сьогодні послухати, цю купу старого мотлиху давно вже слід обновити. Ну от, тепер точно нові диски купувати доведеться. Щось мене, брате, в сон клонить, десь подушка. Ось, а після такої стряски вже й перехотілося. Ми радимо вам приближатися із камерою до героя 14-ї сходинки, бо після такої зустрічі точно доведеться нову купувати. Ну все, ти мене вже цілий день тискаєш. Настала й моя черга. Може, хоч так тобі перехочеться обійматися? Я не сплю, охороняю сходи. Ой, Сірко, я вже думав грабіжники. Більш відповідально охороняє сходи Васько. Непрохані гості у нього точно не пройдуть. Топ-10 очолює кмітливий вусань. Мамочко, тримай, я більше не хочу морозива. Гей, малий, а при чому тут мама? Неси мені, я так і буду з ним розберуся. Ням-ням-ням-ням. Котику, ти де? Та я тебе обійму. Немає мене. І все ж таки добре, що я влаштувався на ксерокс працювати. А що, робота не пильна, та й виспатись за день добряче вдається. На сьому сходинку потрапив засмучений котик. Марічко, як ти могла мене так зрадити? Ми ж домовлялись, що ніякого купання, а ти ще зуби мені хочеш чистити. Ні, ну цього я точно вже не витримаю. Я пішов збирати речі. Нарешті здійснилась моя мрія, і в мене є власна машина. Уявляю, як мені зараз усі ці люди заздрять. Югу! Обожнюю їздити з вітерцем. П'ятірку лідерів відкриває спортивний котик. Оце вирішив почати займатися художньою гімнастикою. Зараз треную номер з паличкою. І так обожнюю ці тренування, що як почну, так і зупинитись не можу. Хто-небудь рятуйте! На четвертому місці справжні друзі. Ну, Мурзику, ну відстань, ну дай спокійно поїсти. Ні, я гратися хочу. І до того ж я тобі не заважаю. Їж собі спокійно. А я так із хвостиком твоїм поки що побавлюся. Трійку лідерів очолює застрягле кошеня. Марічко, нарешті ти прийшла. А то я зранку тебе виглядаю. І от зачепився, не можу вилізти. За день макової росинки в роті не тримав. Рятуй мене скоріше. Срібло рейтингу дістається ще одному застряглому котику. А ти, Оленко, кажеш, за що я так не люблю всі ці дроти. Тепер бачиш, вони ж самі на мене нападають. Кажу, відпусти. Обіцяю тебе не гризти, якщо відпустиш. От упертий. Та перемогу в хіт-параді здобуває чотирилапий помічник. Це точно якась несправедливість. Останнє допомагаю Миколі Демар чистити. Мене ж після цього ніхто не чистить. Наступного разу нехай самі сюди лізуть. А вже зараз смішні ситуації, які бувають на дорогах у параді відеожартів «Автомото-велоляпи». Першим до хіт-параду потрапляє чоловік, який вперше сів за кермо мотоциклу. Ой, а керувати цією машинкою не так вже й легко. Першим на трасу виїжджає гонщик, який не здобув жодної перемоги. Ой, з такою їздою вже, мабуть, ніколи й не здобуде. Не дасть перемогти ні собі, ні іншим гонщик на 18-му місці. А Микола мене наздоганяє, треба йому шлях перехити. Ну що, Миколо, тепер ми з тобою вдвох будемо пасти задніх. Так, машину відремонтував, гарно почистив, а тепер гайда друзякам показувати, щоб вони від заздрощів лусили. Ого, цікаво, а яке ж враження на них справить машина без бампера? Не признає асфальтованих доріг Шибайголова на 16-й сходинці. Зараз випробую свій позашляховик. Ніби непогано, але згори він краще котиться, ніж під гору. Миколо, давай на газ і вперед! Миколо, навіщо я тільки дозволив тобі сісти за кермо мого нового екскаватору? Перш ніж виїжджати на дороги, треба провести краш-тест для цього позашляховика. О, це я розумію, тачка. Хтось тестує позашляховики, а гонщик на 13-му місці тестує новий шолом. Оце я крутий шолом собі купив. Точно в ньому не заб'юся. Але видимість в нього дивна. Я зовсім не бачу перешкод на дорозі. От так завжди, а? Що ж це за автівка така, що у кожному болоті встріє, а? Але я знаю, як себе розважити. Зараз влаштую справжнє піротехнічне шоу.
Дитячі машини нічим не гірші від справжніх. Теж їдуть і швидкість набирають не гіршу. А тільки гальмувати в них не так легко. Ой! Вибрався на 10-ту сходинку диво-мотоцикл. Іване, я знав, що твій мотоцикл особливий. Але чому ти не попередив мене, що він ще й битися вміє? Чим я його образив? Я на своєму екскаваторі повинен багато грошей заробити. Ух ти! Ну, з такою машиною швидше боржником буду. Перш ніж перевірити на гірських схилах свою майстерність вміло сидіти на велосипедному сідлі, герою на 8-й сходинці варто було б по рівнині покататися. Не пощастило і екстремалу 7-ї сходинки. Ой, Лишенько, мені ж за цю автівку ще 5 років кредит виплачувати, а вона вже розбита. Ще трішечки я зможу влаштувати показові виступи на своєму веліку. Єдине до цього моменту мені б голову якось залишити цілою. Висота машини не залежить від того, що ви не ризикуєте потрапити в халепу, а точніше в болото. Це демонструє відео, яке очолює 5 кращих. А можливо, не варто взагалі ризикувати, а спокійно їздити по асфальтованих дорогах. Ой, скоро зима і новорічні свята, а до них треба заздалегідь готуватися. Я, наприклад, собі вже ялинку підібрав. Можна буде дому встановити. Бронзу отримує справжній трюкач. Треба буде на наступний раз захисний комбінезон і шолом одягати. Бо таким успіхом скоро не буде кому трюки показувати. Вперше сіла в гоночне авто Оленка, за що і здобула 2 місце у кумедному хіт-параді. Людоньки добрі, боже мій, може ви мене неправильно зрозуміли, коли я говорила, що мені не вистачає гострих відчуттів. Я зовсім не про таке мріяла. На другий раз буду думати перед тим, як щось сказати. Але у своїх мріях перевершив попередню героїню переможець хіт-параду. Я все життя мрію мати справжнього вороного. Вже навіть віз для нього купив, а от на коня грошей так і не назбирав. І вже, напевно, ніколи й не назбираю. Але я все роблю для того, аби моя мрія здійснилася. Ну а чим оцей власноруч зроблений не схожий на справжнього скакуна, а? Далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого кумедного хіт-параду. Смішна підбірка жартів з життя друзів наших менших в усаті-палихаті. А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку в параді відеожартів «Фізкульт-привіт». І перший у рейтингу – невезучий футболіст. Тренер сьогодні назвав мене головним нападаючим. Цікаво, і чого на це місце зовсім немає бажаючих? Ух ти, тепер зрозуміло. Не знаємо, якого результату очікував Шибай голова на 19-й сходинці, але повторювати його трюки вам точно не радимо. Чоловіче, а ти не застарий для таких трюків? Яке щастя! Схоже, я вирвалася у переможниці. Ото батьки зрадіють. Ось, зарано зраділа. Ну чому ніхто не пояснив герою на 17-му місці, що не кожен парк – це скейт-парк? Тримайся, друже! Не найкраще місце для хизування трюками обрав і Степан. Кажу, друже, ти просто будеш у захваті від моїх здібностей. Ой, давай краще я наступного разу покажу, добре? Явно не за свою справу взявся і офісний робітник з 15-ї сходинки. Такий костюм забруднив. Нарешті я можу випробувати нового повітряного змія. Ух ти! От тільки для початку треба було прогноз погоди подивитися. Не пощастило із попутним вітром і герою 13-ї сходинки. Ну як, друзі, могли мені таку небезпечну штуку подарувати? Вони мене точно не люблять. Рятуйте! У мене таке відчуття, що сьогодні мій щасливий день. Нарешті настав мій зірковий час. А ні, то мені лише здалося. Ну от, синку, тепер будемо з тобою грати в баскетбол. Кажуть, спорт – це корисно. Ой, але поки що я бачу одну шкоду. Випробовує свій вестибулярний апарат герой 10-ї сходинки. Кажуть, такий тест мають проходити всі майбутні космонавти. Може, і мене туди колись візьмуть? Ой-ой, хоча зірочки перед очима я вже бачу. Кожен гарний військовий має подолати цю перешкоду. Та, схоже, я не входжу у їх число. Навіть і жінок виходить у бейсбол грати, а мене чомусь усі м'ячі не люблять. Ну от, я ж кажу, більше на бейсбольне поле ні ногою. Як же добре проїхатись ввечері на скейті. От тільки до нього явно фар не вистачає, щоб перешкоди бачити. Ну коли вже я буду на батуті стрибати? Доню, по етикету ти мала першу пропустити бабусі. Але ж після неї новий батут купувати треба, я так і знала. Топ-5 кумедного відео очолює випадок на гольф-майданчику.
А це купив собі новий м'яч для гольфу із функцією бумерангу. Тепер його неможливо загубити. Він завжди на місце повертається. Але грати з ним теж неможливо. Нарешті зібрав свою новеньку бігову доріжку. Ох, а тільки без допомоги майстрів на ній все одно займатися неможливо. Бронзу хіт-параду отримує горе-баскетболіст. А зараз мій перший відеоурок гри у баскетбол. Показую кидок з центра поля. Ух! На другому відеоуроці будемо вчитись замінювати розбите скло. Срібло рейтингу дістається горе-парашутисту. Стрибки освоїв, далі по плану уроки маскування. Опа! Хе, так мене точно не видно. Нарешті я маю шанс втерти носа хлопцю зі старшої групи. Опа! Хе, ну що, отримав? Безсумнівна перемога. Не лише люди вміють бути кумедними. Наступний хіт-парад веселих тварин «Вусаті пелехаті» викличе у вас не менше сміху. Відкриває хіт-парад пернатий редактор. Ну що ти таке друкуєш? Де твоя фантазія? Навчись розвивати думку. Ну перестань дурниці писати. Та ж мені письменник знайшовся. Так, людей розігнав, а тепер пора братись до пошуків смачненько і корисно. Я знаю, в машині можна багато чого цікавого і потрібного віднайти. Намагається знайти щось смачненьке косолапий в наступному відео. Дивні люди, скільки добра на смітник викидають. Вони викинули, а я прийшов і забрав. Не буду дріб'язковим, заберу собі увесь смітник. Не є дріб'язковим і герой 17-го місця. Він одразу береться за серйозні речі – крадіжку чужих гаманців. Жертва не відчула, а отже я нічого не поцупив. Перебільшила власні сили героїня 16-ї сходинки. Ну і що за розумник сказав, що звичайні миші не схожі на летючих? О, дійсно, у мене ж крил немає. Надоїло мені сидіти в цьому акваріумі. Пора світу трішки побачити. Для початку квартиру, в якій живу. Ой, але бачу, мені це не під силу. Ти навіщо з'їв мою порцію обіду? Невже тобі своєї мало? Чому я все життя змушений терпіти твої вибрики і щось з тобою ділити? Все життя мрію стати примою балету. Он, які в мене ніжки тоненькі, танцювальні, та й рухаюся також дуже пластично. Ну, хоча б хтось, візьміть мене в трупу, га? Чують нюхом їжу голодні на 12-й сходинці. Ти тільки обов'язково нас поклич, якщо жіночка їжу витягне. Ей, друзі, налітай, давай, ділись з нами смакотами, бо ми з тебе не зліземо, поки не отримуємо бажаного. Як добре, що закони не діють на тварин. А раз закони не діють, значить, ніхто не має права мене обзивати злодюшкою. Можуть безнаказано поцупити і герої, які відкривають топ-10 кращого відео. А що? Все, що в мене в руках, тепер моє. І немає значення, чий це пакет був рівно хвилину тому. Свого я не віддам, все. Іване, ти ж мені казав, що я твій найкращий і найближчий друг. Навіщо ж ти тоді цього пса привів? Ти що, обманщик? На 8-му місці справжня дресирована гуска. А чому тут дивуватися? Невже ви думали, що дресирувати можна тільки собак? Подивіться на нашу героїню. Хтось гусей дресирує, а кудлатий в наступному відео їх рятує. Гуси, ви чого так далеко за буйки запливли? Тепер змушений вас рятувати. Ану, гайда мені на спину. Хе, і ще раз вас тут побачу, більше в воду не пущу. Сумно стало вороному у своїй стайні. Але для нього це не проблема. Він знає, як себе розважити. Ей, друже, а давай ну з тобою у хованки пограємо. Ку-ку, ти де? Іди до мене, іди шукай. П'ятірку лідерів відкриває сонний гризун. Ой, щось на мене, хоча осінь дуже сонно діє. Де не сяду, там і падаю у сплячку. Ой. Далі налякана мавпа. Мавпо, ти чого сюди йдеш, а? Це не твоя територія. Твоє місце там, між твоїми родичами, а до нас тобі дорога закрита. Та добре, для чого зразу не їжати? Побила всі рекорди у швидкості поглинання їжі бронзова призерка кумедного хіт-параду про тварин. Давай мені банан і засікай час. Якщо я з'їм його швидше, ніж за секунду, будемо викликати експертів з книги рекордів. Срібло здобуває справжнє звірятко-актор. Давай ще раз відрепетируємо мою роль.
ти ніби у мене стріляєш, а я повинен ехвекно впасти. Ух, ну як, повірив? Перемогу у веселому хіт-параді про тварин отримує щасливий кролик. Цілий день мріяв про це. Ось так просто полежати в гарячій ванні, нічого не робити. Заморився я за сьогодні, ще годинку порелаксую. А ти мені гарячої водички доливай. Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їхні герої тільки дошки пошани. Відкриває хіт-парад справжній пожежник. Пожежник – це не лише людина, яка гасить вогонь. Це в першу чергу фізично підготовлений чоловік. Ось такий, як я. Зарядка кожного ранку. І що найважливіше, пожежник має швидко бігати. Ой, ну майже так, як я. Пожежники не лише працюють і займаються спортом, вони ще й інколи відпочивають. У нас, здається, вже обід закінчився. Пора до роботи приступати. А так не хочеться. Зараз ти перехочеш. Гайда за роботу. Іване, ти казав, що хочеш нові двері і вікно встановити. Але для початку треба старі зняти. Дивись. У дивний спосіб ходить у гості герой 17-ї сходинки. Сусіде, тук-тук, можна? До того часу, поки мій талант великого актора помітять продюсери, я буду його демонструвати глядачам і показувати вуличні вистави. Ой, якщо, звісно, цілим залишуся. Весело проходить перерва між уроками у учнів на 15-й сходинці. А давайте наступний урок прогуляємо. Ого, оце мені наказання за погані думки. А Галинці залишається тільки мріяти про перерву. Не розумію людей, які страждають безсонням. Та прийдіть до нас на урок з хімії, і безсоння як рукою зніме. Виспитесь вдосталь. Чергує не лише у класі, а й на 13-му місці учень Микитка. Ну що, клас, замели, тепер залишилось підлогу помити. Ой, і себе добре вимити після прибирання. Хтось працює аніматором на курортах, хтось на кораблях, а Іван влаштувався аніматором у магазині. А що тут такого? Це хороша професія. Чим більше глядачів, тим більше покупців. А значить, лише від мене залежить прибуток. Знають, як стати відомими молоді музиканти наступного відео. Зараз усі люди на машинах пересуваються, а це потенційні наші слухачі і шанувальники. Тому ми для них щодня влаштовуємо концерт. І не страшно, що не на сцені, зате по-особливому. Далі ще веселіше, адже попереду топ-10 кумедного відео. Дивись, яку мама нову плойку для волосся купила. Зараз випробую її. Це не плойка, це міксер для збивання. Зараз я вам покажу, які у мене розтяжки. Я ногою до лампочки можу дістати. Не треба. Ти своїми демонстраціями вже 4 лампи розбив. Ой. Немає кому рятувати лампу у наступному відео. Ой, що цього разу придумати, щоб пояснити, хто чи що лампу розтрощило? Цікаво, а що в цій штуці зберігається? Може, щось цікавеньке? Ой, а це виявилось пасткою для таких допитливих, як я. У нас буде найбільший сніговик у цілому місті. Дружньо всією родиною ми ліпимо кулі. А потім, коли все буде готове, про нас напишуть місцеві газети і покажуть на місцевому телебаченні. Ого! Звісно, якщо ми встигнемо до весни все зробити. На 5-му місці винахідливий Іван. Всі ці автошколи ніяких знань не дають. 3 закінчив, а іспиту на водійські права так і не здав. От я й вигадав, як навчитися керувати авто. Дуже корисно і повчально. Треба буде свій винахід запатентувати. Думаю, мама буде задоволена, як ми гарно її паркет натерли. Справжня ковзанка. Мама точно буде задоволена, а от я точно ні. А мама бронзових призерів, мабуть, не дуже ними задоволена. Гарний метанець тобою придумали. І досить непогано виходить його виконувати. Ей, ви в хаті всі вази перебили і всі меблі потрощили. Може вам будівельниками, а не танцюристами стати? Срібло отримує випадок, який демонструє, що перед тим, як пожартувати з інших, варто добре подумати. Толян, мені навіть мститись не треба. Ти все зробив за мене. Молодець. Перемога в хіт-параді за юними танцюристками. Останній раз репетируємо і завтра гайда на сцену. Напевно, на сцену ти підеш одна.